Вже за 10 днів у всьому світі відзначатимуть День закоханих. 14 лютого можна стати трохи щасливішим, адже цей день втілює у собі романтичну атмосферу. День Святого Валентина став традиційним для більшості країн світу. І Кременчук не виняток. Містяни вже активно готуються до Дня закоханих, щоб незабутньо провести цей день. І планують, як привітають свою другу половинку. Будь якийсь сладкий сюрприз, щось таке. Ну, чисто символічно. Я думаю, в кафе куди-то сходимо, посидимо. Для багатьох кременчужан головне подарувати своїй другій половинці тепло, любов, ніжність та всю гаму своїх почуттів. І це буде кращим подарунком. Як я вважаю, на 14 февраля найважливіший подарунок, який ти можеш подарити любимому чоловіку, це внимання і свої чувства. Ну і, звісно, своє время. Вообще лучший подарок это, ну, скорее всего, эмоции. Там сводил бы на аттракцион, там, не знаю, в кіно, там, ну, в общем, день їй подарил би отак. Але, на жаль, кохана людина не завжди поруч. Але почуття від цього не згасають. Очень хочется, чтобы рядом были постоянно были близкие люди, потому что это очень тяжело, когда они далеко, когда ты находишься тут, а твоя вторая половинка там, ну, очень тяжело, очень больно и как-то так очень дуже сумно. Ті, хто ще не має пари, можливо, саме у цей день зустрінуть свою половинку. А про ідеї подарунків на День Святого Валентина ми розкажемо вам у наших наступних випусках. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.